Встаньте і прочитайте. Якщо людина подала, скажімо, заяву про те, що її щось загрожує, ви маєте право це проігнорувати. Прокуратура так само. І повинні були краще розслідувати, якщо вони кажуть, що 7 тисяч жертв було, треба питати було всі 7 тисяч, чи загрожувало їм щось, і хто їм більше загрожував. Савченко, чи Луценко, Порошенко, Яценюк і така вся наша влада. Вислухавши думку учасників процесу, суд ухвалив направити дану заяву Дігтяря Петра Семеновича до органу досудового розслідування для прийняття процесуального рішення, оскільки відповідно до норм КПК вносити відомості до єдиного реєстру досудового розслідування та визнання потерпілих – це прерогатива слідчого та прокурора. Ще буде якесь попитання до початку розгляду по суті? Долучити становити особи 33 поручителів, які сьогодні прийшли до зали судового засідання. 7 тисяч представників, 7 тисяч на серії. Хліб отобрала. Хліб отобрала у нього. Погуляється Марія Іванівна, народилася 9 лютого 1930 року. Зараз я Марія Долинська, письменниця. На благо України, залишається собою світ добрих справ українських, таких, як і Браво! Подарка Леніна. Так, є. Подарка Леніна. Це подарка Леонідівни. 13.04.52 року народження. І на суді Дожинка, Конституційний центр, директор. Після Верпіні, Григорія Сковороди, 5, партнерів. Візьми, класно, документи. Попросян Мартін. Жги, бро. Олександр Мартин Мартинович. Число 10 років. 10-12-80. Проживаєте? Населення на 20. Працюєте? Да. Депутатом. Просив скидати. У нас всі депутати сидять. Ми скидаємо. Так, приймайте. Що ви там робите? Олександр Петрович. Хочешь бумажки, жвачку запихнуть? А где терпила? Сдувать перед ним стоит. Александр Петрович. Это на 83. С этим быстро разобрался.
Худой. Чё такие худые? Анкетный данник. Прошу? Анкетный данник. Ну, Юрий Васильевич, 9-11-88. Проживает? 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 5 часов не працюю, а вас как? Ирина, прозвище? Берлог. Берлог, да. Я первый раз вижу. Так, мы запомним, что тысячи имя пошли. Фейсбучные повылазили на свет. А чего? Ну, я встретил. Які двічники сидять тут. І соромно за ваші вчителі. Двоєшники, прокурори. Я вже тут. Сергій Миколаївич. Двоєшники. Ні, один із них троєшником був. Вони головний в них. Ничего себе, у вас есть такие финансовые кошельки. Павлюд. Где Павлюк? Немає, так? Кто лет вышел? Бранкевич, Любов, Станислав. О, вот это. Так, ангетный данный, развить. Бранкевич, Любов, Станиславовна, 27.05.1963 года. Зароль, я проживаю на пенсии. Я просто не понимаю, надо всю Украину сюда позвать, 20 миллионов. Сергей Александрович, вы будете всех опрашивать, поддержку. Сергей Александрович. А мы не спешим. А мы не спешим. Ой, Господи. Скоро Порошенко придет подписаться. Да, будем очень стоять. Ну, ни хрена не делаешь, ну, хоть пользу, не вреда. Настоящий полковник. Не то, что ты всяко шутишь. Ну, не шутишь, ты тише, глаз. Вы громче говорите. Ермоленко Олександр Володимирович. Олександр Володимирович, 22.05.82 року народження. Проживаю у місті Херсон. Громадський діяч, голова Херсонського осередку, громадської політичної платформи. Зиновій Мирославович. Романів Зиновій Мирославович. Романів, так? Так. Это бездельник просто говорив. Романів Мирославович, дай чого зимку чи кошти. Громадський журналіст. Панджахідзе. Ушов Панджахідзе. Это что тот, что выгнали его оттуда? Панджахідзе. Есть туда в собой. Сядь, чтоб место не заняли. Друг мой ушел там. Також я є далі заступником голови Київського осередку партійного громадсько-політичної партії. Громадсько-політична платформа Надії Савченко. Ти перестав. Так она подустыкает. И тут как нервничает. А если мне там не таблетки туда не принимают, это пец разнесла. Андрей Олександрович, 3.12.1990, місто Запоріжжя.
учасник АТО, голова Запорізька обласної партійної організації «Громадсько-політична платформа за Дніпро». Тетяна Миколаївна Проторченко, так? Так. Проторченко Тетяна Миколаївна, 12.09.1954 року. Проживаю за адресою Дніпро, селище Гостомель, вулиця Центральна, 69. Ті, хто ще не записав, прошу уважно записати. Заступник голови громадсько-політичної платформи Надії Савченко, помічник консультант народного депутата України, героя України Савченко Надії. Соловйова Юлія Знахімович. Дуже записувати не треба, бо так знаєте, як ти живе. Та я не знаю, бачу. Живе з тобою прямо поруч. Вона 82-го народження. Помічник консультанта депутата Верховної Ради Савченко Надії Вікторівни, на громадській засаді директор благодійного фонду «Наш дім Україна», депутат Київської об'єднаної територіальної громади Кам'янського району Київської області, заступник громадської організації «Спілка воїнів АТО». Все, вставай, мій друг іде. Лопільський. Чувак. 15 квітня 57-го року. Місто Вінниця, перший провулок Карпишева, 27. Пенсіонер, активіст на неї відродження вільної самостійної української держави. Борю Надію Савченко. Ну, видишь, народ устроил. У мене навіть з фотографії було. Вони все знають. Там ти там прикольно, ну що ти там докупив? Так, якщо ти вибачиш, ти душі і не втратиш. Так, необычно, я говорю, что то просто заслушал, и все, короче, поднялся, сказал, поднялся. Вот это у нас все замочили. Не дали ему мешать. Вообще, обтягиваем. О, вот этот. Антибрудлером і приватним підприємцем. Медведь. Не, это такого не было раньше, видишь? Это неспроста, в натуре. Это неспроста, все, это неспроста. Расширяйте. А ты тут уверпини. Ого. Забер. Я є членом громадської організації протидії
боремся за звільнення дітей, які відповіли. Завалять нас всіх. Ну, короче. Короче, валить будут нас всех. Это она его завалила. Відповідно, ці ризики, вони вже припинили своє існування. Прокурори про це не зазначали. Это она его завалила. Вони вправили. Я теж усе захачено повісити. Таким чином. При цьому, хочу вам